Чому люди не літають як птахи? У намаганні подолати закони фізики і природи людство думає над цим питанням одвічно. Політ, що чекає на нас сьогодні, незвичайний, а ще ми познайомимо вас з незвичайною особистістю. Про небо Сергій Маєвський, син авіатора, мріяв з дитинства. Нині він пілот з поважним послужним списком і чималою кількістю ідей. Одна з них – реальні польоти у реальному літаку для всіх. Мы находимся с вами в тренажере Ан-2, который был сделан, изначально делался для тренировки пилотов. Поэтому здесь все реально, фрагмент фюзеляжа, кабина настоящая, самолет летал еще 7 лет назад. Чому саме Ан-2 Сергій здатен розповідати годинами? Після армійського «прощавайте» почав займатися авіахімроботами. Цей літак знає як себе самого. Так називаємо кукурузник. Самолет с историей. Самолет с историей, самолет, который был создан в 1947 году и актуален до сих пор. Миссия надхненника проста и водночас высока. Мы хотим, чтобы люди приходили сюда, мальчишки, которые еще не определились в этой жизни, может быть, станут пилотами. Может быть, ну, если из тысячи двое станут пилотами, то это уже будет победа. Усі прибори тут аутентичні, всі важелі реальні, справжня авіаційна територія з неабиякими можливостями. Сертифіковане програмне забезпечення виготовлено у США, точка польоту на вибір пілота-аматора. Ми можемо в програму от в цю завести любой аеропорт міра, і ми окажемося там. Ми зараз можемо оказатися в Стамбулі, ми можемо оказатися в Нью-Йорку, в Парижі. Антарктика, острови Кука – нові екзотичні напрямки наразі в стадії випробування. Також можна обрати погоду, час доби. Одні на віртуальний польот приходять з готовим маршрутом, інші – просто політати. Наша знімальна група обрала звичний напрямок телевідряджень – Київ. Вилітаємо з Жулян, скромно обравши місце другого пілота. Ви кладете руку сюди на газ і додаєте газ. И смотрите вперед. Штурвал на себя. Оп! Подняли, задержали. Все, вы взлетели. Успішно почали. Про це свідчить сигнал маячка. Тримаємо курс у бік Дніпра, Русанівки. Крен, тонгаж, декілька показників швидкості, висотою варіометр. Від кількості пристроїв у кабіні розбігаються очі. Сучасні монстри авіації, ті ж самі «Боїнги», звісно, більш автоматизовані. Та будь-який літак вимагає однакової концентрації пілота. Це не автівка, і зупинка у повітрі неможлива. Угол, скорость, висота, нет ли крена сноса. Така пісенька, яка поється для того, щоб просто себе перевірити, і для того, щоб, от, коли ти поєш її, угол, скорость, висота, відповідно, ти дивишся на якісь прибори. Зліт небезпечний, політ приємний, а посадка складна, так кажуть професіонали. Перший пілот стверджує, глісада зниження відмінна. Можемо сміливо брати курс на злітну смугу. Місія вразити у Сергія точно виконана. Адреналін, положительні емоції. Для каких-то мальчишек это что-то такое вау, это вполне возможно их мечта, и дай Бог. А взагалі відчуття словами не передати. Варто пробувати. Анна Полкова, Іван Баранов. Постфактум.